Друзі, конкурс це змагання. Павло Дмитрович, він по суті був несправедливий. В чому проблема? Я вам дещо скажу. Право. Давайте я скажу вам дещо більше. Коли до початку співбесіди дехто з ваших колег, бувших, зробив дуже погану послугу по цьому конкурсу. Тому що він почав прозвонювати членів конкурсної комісії з певними своїми рекомендаціями. А це неправда. Андрій Вишневський. Це правда. Це неправда. Зробив дуже погану послугу, в першу чергу, тобі. Це неправда. Ти можеш запитатися, це неправда. Вони це можуть озвучити. А члени комісії можуть це підтвердити? Публічно. Так само, як ваш перший заступник підтвердив на прес-конференції. Давайте ми спокійні. Ви спокійні. Члени комісії, ви можете задати, хто буде першого заступника. І це правда. Це ваша підлегла, Павло Дмитрович. Просто жесть. Тому, якщо ви бажаєте спілкуватися, давайте сідати за стіл і спілкуватися. Ми бажаємо спілкуватися, якщо ви готові йти і чути нас. Ви нас я не чуєте. Я готовий вас чути, так само, щоб ви чули і мене. Павло Дмитрович, може бути тільки система БПД сформувалася на цінностях, на яких ми всі працюємо. І ви хочете, щоб ми по-людськи ставились до людей, то ми абсолютно хочемо бути людьми. А люди можуть бути тільки, якщо... дивіться, сюди вийшли люди, да? Це не просто так. Нас ніхто не зігнав. Ми самі сюди прийшли. А знаєте чому? Тому що ми відстоюємо свої цінності. Оті цінності, за допомогою яких система БПД може бути такою, як ви хочете, як український народ хоче. І проблема в тому, що сам конкурс, він був проведений не так. Він був не проведений у відповідності до цих цінностей. Тому ми не можемо його, по суті, прийняти. Якщо ми цінності, його... Тому що якщо б у нас не було спільних цінностей... Він не був, по суті, БПД справедливий. Система БПД за 3 роки розвилася. Ну, він не був, по питання суті, справедливий. Треба йти і приймати участь в конкурсі. Питання до того, щоб він був максимально публічний. Ніхто не має права тиснути в процесі конкурсу ні на кого. Це об'єктивно. Я звертаюся до шановних членів комісії, які а ми це все начебто були під тиском. Хай вони зроблять публічні заяви. Ви хочете сказати, що Андрій Вишневський натиснув на Наталю Севастьянову, щоб вона прийняла рішення? Не можна давати рекомендації. Почекайте, людина, можна? Я спокійно. Я не давав жодних рекомендацій. Ви слухали? Дивіться. Дуже проста ситуація. А справа в тому, що Андрій Вишневський не давав рекомендацій. Він вийшов з публічною позицією за річ, яку він розбудовував 5 років, яку вклав своє життя, наскільки я розумію. І він це зробив публічно на Фейсбуці, де побажав Наталі Севастьяновій Божої мудрості при рішенні конкурсної комісії. А ви можете показати? Я думаю, що це зробить Наталія. Якщо пані Наталя Севастьянова готова поділитися скрінами, смс-ками і підтвердити це. Я думаю, що вона це зробить. Але питання в другому. Друзі, якщо ми хочемо шукати далі загострення конфлікту, ніхто від цього не виграє. Ви розумієте, ніхто... що питання не в Андрії Вишневському, не в конкурсі, а в тому, щоб ви зробили цей конкурс непрозорим, нечесним. Тут не тільки люди, які тут з вами не погоджуються. Можна тільки спокійніше. Ми спілкуємося як колеги, як нормальні цивілізовані люди, в яких однакові цілі. Сподіваємося. У вашому розумінні конструктивний діалог – це продавати свою точку зору. В моєму розумінні, ви питаєтеся не зробити. Народ, в моєму розумінні, якщо ми вже говоримо про одні цінності, то конкурси треба було проводити, починаючи з регіональних управлінь і місцевих осередків. А ви читали заяву Андрію Вишневського? Я читав заяву, там є маніпуляція. Я з Андрієм поспілкуюся. В регіональних підрозділах не було. Якщо ми зараз говоримо про конструктив, нам треба сісти і домовитися, як ми рухаємося далі. Тому що це спільна ваша справа. Відкидайте можливість проведення конкурсу. Про що ми можемо домовлятися? Я хочу, щоб БПД було вирішено. Якщо це буде процес постійного конфлікту і тиску між БПД, членами конкурсної комісії, тоді у нас немає виходу ситуації. Зараз ми, якщо... Ви ще не всі розбираєтесь, що таке система безоплатної провідки. Ви бачили, як вона працює знизу. Але коли людям задаються питання, чому ви пішли з комісії міністерства, і з таким грозним тоном, ми не розуміємо, про що комісія. Севастьянова задала Лавренку питання, чому ви не погодились на комісію, там яка там, конституційна комісія. Це питання на конкурсі в БПД? Це питання, яке має право задати будь-який час конкурсу. Я розумію. Питання по директору департаменту Мирослава було задане, тому що я колись йому пропонував цю посаду. Це нормально. Ви прекрасно пам'ятаєте, як проводили конкурси на начальників бюро. Із 12 членів конкурсної комісії, 3
був директор місцевого центру, регіонального і представник КЦ. І 9 чоловік було громадських організацій. От в такому разі можна говорити про прозорий конкурс. Питання були, всі питання, які задавались, були задані кожному кандидату однакові питання. Те, що робилось тут на конкурсі, не могло не схвилювати і не могло друзі, нас не викликати таку реакцію. Друзі, конкурс був публічний. Якщо ви хочете, дивіться, якщо ви хочете, якщо ви хочете справжнього діалогу, якщо ви хочете справжнього діалогу, давайте засіли спілкуватися. Якщо ви хочете просто загострювати конфлікт, від цього не виграє ніхто. В першу чергу не виграє український громадянин, який приходить до цієї системи. Ви допускаєте можливість нового конкурсу? Я допускаю можливість діалогу і виходу на конструктивне рішення. Конкурс, як буде далі жити система безоплатної правової допомоги? Ви підтримуєте на них? Я вважаю, що повинен бути конструктив і консенсус. Вимога.